маленькая наша внучка Ліночка. Дідусь і бабуся тебе вітають з твоїм днем народження. В тебе сьогодні ювілей. Тобі сьогодні 5 рочків. А 5 рочків це скільки? 5 пальчиків. 5 пальчиків. Значить, ми тебе вітаємо, щоб ти здорова росла. Послушна. Чемна. І на втіху. Що там? Ну, це для вас двох. Чекай. Ну все, подарунки в спальні. Ну і це от, це сумочка і там ще щось. Дають всякі купачки, всякі дудочки, але їх запросять дасти та починати їсти. То. Хто? Молодець? Правильно? Ну ходи вже. Хто театральні діти? Вони... Ліночка, йди сюди, в цю сторону. І тут до столу треба брати? Ну і колпачки ще. Колпачки подати. Ну чекай, може у нас тут... Давай я колпачки подати. А що таке? Мені срібно, Не знаєш, якісь дудочки якісь? Thank you.
добра дівчинка. Оте собі загадала бажання, і щоб твої бажання завжди здійснювали. Тримай. Шанель, Шанель. А то бажаю, коли ти будеш дуже сильно гарно працювати, а так на вечір, якраз бо то вже йде діло до зими, розумієш, буде холодно, щоб ти брала своє горняточко. Таке во. Тату, бачиш, який детектив, я гадала, який подарунок. Яка красота. Тримай міцно. І тут ти так. Ну як тут так, я не знаю. Це чуть-чуть Уляна детектив, напевно. А не ви. Брала сестричку Вікусю і разом пили чайочок. І згадували, як то буває холодною зимою гарно. Щоб тобі завжди в твоєму житті було солодко і красиво. І ти завжди отримала такі гарненькі подаруночки, було такою гарною квіточкою з баночком. Красота яка. Да. Ну та дякую дуже багато і сильно. Давай чекай, бо не знати, що давай почесно почуваємо в нос. Тьомки. Тьомки. Що далі? Мама, бачиш, який я детектив? Ти туди кульчики кладеш свої. Ще там золото, серебро. Кожен раз капчик буде повний. Ти виграла на праці. Діаманти. І знову. Дякую. Дякую. Це, напевно, зніми курточку. Це мами. Дякую. Дякую. Перші вляски. Дякую. Тату, сідай поїж. Ви здорові. Зі Львова. Добре. Дякую. Що, мама? Героїня, а? Дякую. Вітаюся, Амало. Ой, привітаюся з вами, хлопці. Дівчат цілую. Героїня, чого ні? Руки потискаю. А ти, ви головне не переплутайте. Дякую. Чуєте, тато, головне, що ви не переплутали. Знаєте, дітям морозили. Питаюся вашого малого. Як там? Ай, каже, якийсь плаксивий, та ще платити в пасу. Старшого. Я кажу, ну чого ж ти туди був? Треба займатися, виходив роботу, розказувати, як добре є. Коля, сідай. Oh, man.
скакає. Це з цього. Я ще тобі бачить. Я ще тобі. Я так зміняв Я кажу, Кирило, там що можна гуляти? Я кажу, ти сьогодні. Там так. Цілий день в хаті, думаю. З другого поверху я буду сходити, то знайшли. Ай, забивай голову, питайся! Залиш на другий поверх. Звідти гірка з'їжджати, а знизу так якби закрутити. Ай, забивай! Ти не все шукають куну, Была кровать, а либо кровать была на втором уровне, а на первом уровне как домик. Да. Все хотела, ну, за 120. Обожание загадала? Она была в пятницу. Она загадала в пятницу, еще и в голос озвучила. Я вже вас так не для того фотографую, так що ви подивитеся потім. Ну, я вас можу пофоткати. Зі себе. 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 Зі себе.